Перший пункт порядку денного про залучення фахівців для роботи в тимчасовій слідчій комісії. Колеги, як ми й домовлялися, що ми нікого абсолютно не обмежуємо в тому, щоб залучати фахівців, чим більше фахівців буде, тим глибше ми зможемо розглянути. Колеги надали свої пропозиції. Ці пропозиції вам були передані через наші спілкування наше в відповідному нашій групі. На даний момент у нас подано 13 таких пропозицій. 13 пропозицій різними колегами стосовно залучення фахівців. Я з вашого дозволу їх хочу оголосити. Значить, до нас надійшла пропозиція Несходовський Ілля Сергійович від члена ТСК Цабаля, Гагарін Михайло Володимирович від члена ТСК Батенка, Гриненко Юлія Ігорівна від члена ТСК Петруняк, Кісь Святослав Юліанович від члена ТСК Петруняк, Зайцев Дмитро Олексійович від члена ТСК Діденка, Кучнєренко Павло Борисович від члена ТСК Калтунович, Ушкаренко Едуард Олександрович від члена ТСК Алахвердієва, Уманський Ігор Іванович, який висловив бажання особисто брати участь в роботі фахівця, експерта нашої тимчасової слідчої комісії, Дмитрій Олег Володимирович від члена ТСК Крулько, Бучок Андрій Іванович від члена ТСК Петруняк. Далі, це ті, що ще сьогодні були додані. Богданова Ольга Сергіївна від члена ТСК Приходько, Довгаль Сергій Олександрович від члена ТСК Пуртова і Стороженко Дмитро Олександрович від члена ТСК Крулька. У нас є 13 членів. Ми, безумовно, що могли тільки ознайомитися з біографіями цих осіб, ну, Ігоря Івановича ми знаємо, він присутній особисто. Я хотів би, колеги, запропонувати на засіданні, оскільки цих людей зараз тут немає, щоб ми, розуміючи, що кожен член ТСК може вносити і не одну кандидатуру, наприклад, Євген Васильович запропонував 3 кандидатів, нема проблем ніяких, давайте долучати чим більше, тим краще, проголосувати списком і нехай ці особи залучаються до роботи нашої комісії. Я думаю, що це буде абсолютно обґрунтовано і нормально. Підтримуємо. Тоді голосуємо. Прошу проголосувати, хто за таке рішення. Прошу голосувати, хто за. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 голосів за чи 11. Прошу опустити. Хто проти? 1 проти. Хто утримався? 1 утримався. 13 членів комісії, 11 за, 1 проти, 1 утримався. Рішення прийнято. Ми долучили цих колег і залучаємо їх до роботи. Я думаю, що на наступне засідання ми їх всіх запросимо, щоб вони могли брати участь в роботі нашої комісії. Ігор Іванович вже бере участь в роботі, але найголовніше, колеги, щоб ці фахівці долучалися до аналізу документів, давали пропозиції до звіту комісії і, власне, виявляли корупцію або можливі незаконні дії, які вчинялися в органах влади, які є предметом діяльності нашої комісії. Дякую, колеги. Переходимо до другого пункту порядку денного. Це питання стосовно звернень, які ми направляємо до органів державної влади та правоохоронних органів з питань, які стосуються предмета діяльності тимчасової слідчої комісії. Колеги, якщо ви дозволите, я би хотів дати відповідну інформацію. Ми деякі звернення вже направили, деякі звернення вам зараз роздані, проекти звернень, і були роздані заздалегідь стосовно направлення. Ми їх зараз обговоримо, і нам треба буде формально затвердити, щоб ці звернення пішли до відповідних органів. Хочу вам надати відповідну інформацію. Отже, мною як головою тимчасової слідчої комісії в період з 24 квітня направлено звернення до правоохоронних органів щодо надання інформації про кримінальні провадження, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтями 191, 201, 201 прим, 212, 364, 366 Кримінального кодексу України, учинених посадовими особами Державної фіскальної служби України, Державної податкової служби та Державної митної служби, або ж учинених за їх співучасті. Відомості про органи та підрозділи, якими реєструвались такі кримінальні провадження, та підрозділи, у яких на даний час здійснюється
здійснюється досудове розслідування і стан досудового розслідування у кожному з кримінальних проваджень. Вказані звернення направлені до Генерального прокурора пані Венедіктової, до виконуючого обов'язки директора Державного бюро розслідування пана Соколова, до директора Національного антикорупційного бюро України пана Ситника, до голови Служби безпеки України пана Баканова, а також до заступника Генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури пана Холодницького. Також інформую вас, що нашим рішенням попереднім направлено звернення до голови Служби зовнішньої розвідки стосовно залучення в роботі ТСК як фахівця Олексія Олександровича Харкевича. Крім того, 29.04 членами комісії були надіслані на погодження проекти звернення тимчасової слідчої комісії до міністра фінансів України Марченка, голови Державної податкової служби Любченка, ВО голови Державної фіскальної служби Солодченка, голови Державної митної служби Муратова про надання доступу до інформаційно-телекомунікаційних систем, податковий блок, архів електронної звітності, автоматизованої системи митного оформлення, інспектор 2006 та ЄАІС. Тобто це мова йде про доступ до реєстрів. Це надзвичайно важливе наше звернення, яке ми направляємо для того, щоб працювати безпосередньо з реєстрами і мати до них відповідний доступ як ТСК. Друге, до голови Державної податкової служби Любченка, ВО голови Державної фіскальної служби Солодченка про надання переліку контрагентів, покупців на суму зареєстрованих на їх адресу податкових накладних по платниках в період з 1 січня 2019 року та інформації щодо надходження запитів на проведення зустрічних перевірок та або запитів про отримання податкової інформації. Третє. Звернення до голови Державної податкової служби Любченка про надання переліку суб'єктів, які були віднесені Державною податковою службою до переліку ризикових та щодо яких було прийнято рішення про блокування реєстрації податкових накладних, перелік підприємств, реєстрація податкових накладних, яких зупинялась системою SMCOR, інформації про суб'єктів господарювання, щодо яких було прийнято рішення про розірвання договорів на подання податкової звітності в електронній формі, а в подальшому рішення про укладення нових договорів, інформації про суб'єктів, які, маючи ознаки ризиковості, не були включені до переліку ризикових, інформації в розгляді суб'єктів господарювання про відновлені суми ліміту з ПДВ у відповідній базі ПДВ та про розблокування реєстрації податкових накладних за рішення суду. Тобто мова йде про звернення стосовно всіх тих підприємств, які мають підозри в ризиковості, стосовно того, чому одних вносили, одних не вносили, які з цього приводу зроблені дії і що робила Державна податкова служба відповідно до цих підприємств. Четверте. Голови Державної податкової служби Любченка, ВО голови Державної фіскальної служби Солодченка, ВО голови Державної митної служби Муратова щодо надання інформації за період з 1 січня 2019 року по цей час про розмір заробітної плати голови та заступники голови вказаних органів, а також підстав нарахування та виплати їм премій. Мова йде про звернення, ви знаєте, воно набуло публічного характеру в стінах парламенту. Так, це звернення і не було жодним чином, про це говорив і спікер парламенту. Я вважаю, що ТСК це повинна і може дослідити стосовно тих захмарних премій, про які було відомо депутатам і про які говорили неодноразово засоби масової інформації. П'яте. Звернення до голови Державної служби фінансового моніторингу України пана Черкаського про надання узагальнених матеріалів Державного фінансового моніторингу України за період з 1 січня 2019 року про даний час, які були скеровані до органів Державної податкової служби, Державної фіскальної служби та інформації про прийняття рішення за результатами розгляду узагальнених матеріалів Державного фінансового моніторингу України, отриманих за період з 1 січня 2019 року про даний час. Знаємо, що служба Державного фінансового моніторингу – це якраз служба, яка здійснює фінансову розвідку і їхня інформація надзвичайно важлива. 30 квітня членам комісії були надіслані на погодження проекти звернень ТСК до голови Державної казначейської служби СЛЮС Тетяни Ярославівни про надання інформації щодо суб'єктів господарювання, які отримували бюджетне відшкодування ПДВ за період з 1 січня 2019 року по даний час.
а також виконуючого обов'язки голови Державної митної служби Муратова щодо надання інформації про перелік автоматизованих систем, що використовуються митними органами під час перевірки переміщення товарів, транспортних засобів через митний кордон України, перелік суб'єктів господарювання, відносно яких здійснювалося ідентифікаційний та частковий огляд товарів, транспортних засобів, суб'єктів господарювання щодо експортно-імпортних операцій, копії результатів проведення перевірок службової діяльності регіональних митниць, пояснень, доповідних записок, які стали причиною призначення таких перевірок. Я завершив інформування щодо направлення відповідних звернень. Нам потрібно проголосувати для того, щоб я, як голова ТСК, відповідні звернення, ті, які ми вже погодили, були, вони направлені, ті, які я озвучив, нам потрібно зараз погодити. Будь ласка, ставиться на обговорення це питання. Підтримати? Немає зауважень членів комісії. Тоді ми можемо підтримати відповідні звернення, я всі озвучив, до кого ми їх надсилаємо, і я тоді прямо сьогодні ці звернення надсилаю. Це, власне, і є вся база тієї інформації, на якій ми будемо з вами працювати, але це не виключно ці звернення, я думаю, вони будуть готуватися, в тому числі нашими фахівцями, яких ми сьогодні проголосували, і ми будемо далі розглядати в робочому режимі на засіданнях тимчасової слідчої комісії. Прошу голосувати, хто за те, щоб направити відповідні звернення, які мною озвучені як головою ТСК. Прошу голосувати, хто за. Ми цю інформацію, яка є в відкритому доступі, також будемо аналізувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, дякую. Ми переходимо до наступного пункту порядку денного «Різне». Хто би хотів в пункті порядку денному «Різне» взяти слово з присутніх на засіданні ТСК? Прошу. Немає бажання, тоді... Да, будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко. Так. Насправді, так, мені здається, що у всіх членів ТСК, можливо, є бачення, які запити додатково зробити, які додатково можна підняти бази. Тому мені здається, що було би правильним спрямувати до секретаріату тимчасової слідчої комісії ваші пропозиції відносно того, які запити треба було би ще сформувати, які матеріали отримати, кого запросити для того, щоб отримати достовірну інформацію. Тому що секретаріат секретаріатом, але мені здається, що всі члени ТСК досвідчені люди і можуть порадити, як краще до цього питання підходити. Дякую. Також в пункті порядку денному «Різне» я хотів би висловитися. Шановні колеги, я хочу поінформувати вас, що вважаю, що та інформація, яка стосується недоплати доходів в НАК «Нафтогазі», вона буде безумовно вивчатися, аналізуватися бюджетним комітетом. Рахункова палата і Державна аудиторська служба не допущені фізично до того, щоб здійснити цей аудит. Це теж є правда, і ми, вважаю, миритися з цим не повинні і не можемо. І наступне, що я хочу сказати, що як народний депутат України, я зроблю відповідні запити до НАК «Нафтогазу», до правоохоронних органів стосовно цієї ситуації. Вважаю, що ця ситуація є надзвичайно суспільно важливою. І якщо б змістом роботи ТСК було наслідок, що ми б змусили повернути 30 мільярдів гривень до державного бюджету, я думаю, що нам би країна сказала дякую. І це було би реальною роботою нашої тимчасової слідчої комісії. Дякую вам, продовжуємо нашу роботу. Про наступне засідання буде додатково повідомлено. Крім того, ми з вами маємо можливість спілкуватися в постійному режимі. В нас розпочинає роботу секретаріат. Я звернуся до відповідних профільних комітетів про те, щоб фахівці цих комітетів теж були долучені до нашої роботи в секретаріат нашої ТСК. Працюємо, будемо все максимально робити для того, щоб правда про всі оборудки, корупційні діяння, схеми, все, що в ЗМІ було оприлюднено, щоб на це пролити світло і ми могли знати правду. Саме на це наша ТСК і спрямована. Дякую всім за увагу. До побачення.